сказати, що там 100% є якесь порушення, я не можу, але мені здається, що в центральній частині міста, в Хмельницькому, це ласий шматок. В кожному місті, якщо розібратися, то є проблематика із забудовами. Зелених зон, рекреаційних зон, зміни цільового призначення, перекриття людям доступу до води. Особисто якими будівництвами я не займалася в плані розібрання так оцих нюансів, все рівно знаходилися певні нюанси по якихось порушеннях. Яскравий приклад, в нас зараз Кам'янецька 2А буде будуватися 30 поверхів, хоча за дозволом навіть міської ради там має бути тільки 3 поверхи і торгівельний центр, а не житлове будівництво.